Слава Ісусу Христу! Переживаємо сьомий звичайний тиждень, п'ятниця. Послухаємо, будь ласка, Євангеліє. Євангеліє від Марка. Того часу Ісус приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до Нього натовп, і Він за звичаєм знову їх навчав. Підійшли фарисеї та, випробовуючи, запитали Його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм, що вам повелів Мойсей? А вони промовили, Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати. Ісус же сказав їм, із-за скам'янілості вашого серця Він написав вам цю заповідь, але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог створив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір, і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, та людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм, якщо хто відійшле від себе свою дружину та одружиться з іншою, то й чинить проти неї перелюб. І якщо вона відійшле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. Слово Господнє, слава тобі, Христе! Христос навчає, йдучи до Єрусалиму, йдучи на смерть і воскресіння, Христос постійно навчає. І одним з добрих вчинків для душі є навчати того, хто помиляється. Знаємо, є добрі вчинки для тіла, але вчинок для душі – це навчати того, хто помиляється. І чимось найстрашнішим є те, коли ми просто проходимо мимо і махаємо рукою, ах, нехай там собі буде. Як є, не буду вмішуватися, це не є моя справа. Або навіть насміхатися з помилки іншого, або говорити, що то його проблема, це мене не цікавить. Якщо мені Бог щось відкрив, якщо мені Бог щось показує на моїй дорозі, то ніколи просто так. Навіть якщо я не можу щось змінити конкретно, моїм обов'язком є це обмолити, моїм обов'язком це віддати Богові. Тому що я маю допомогти іншому йти до спасіння, допомогти тому, хто йде поруч зі мною. Правдива спільнота є та, котра ділиться дарами. Правдива спільнота ніколи не є егоїстичною. І найбільшим даром є дарувати своє серце, є дарувати свій час, є дарувати своє вміння, є дарувати посмішку, є бути поруч. Серце, переповнене любов'ю до Бога, воно ніколи не буде закритим на ближнього, воно ніколи не буде егоїстичним, воно ніколи не буде повним гордині. І тому потрібно задати собі конкретне запитання. Коли я шукаю Христа? Для чого я шукаю Христа? Фарисеї шукали Христа для того, щоб Його випробувати, щоб з Нього насміхатися, можливо, критикувати, а можливо, також і засудити. Чому я шукаю Бога? Чи це насправді є необхідність серця? Чи це є поверхневий емоційний порив? Всі так роблять. Я призвичаюся. А що робити в неділю? Ісус залишає Галилею на північній поганській землі і прямує на південь. Це є дорога до Єрусалиму, по той бік Йорданії. Територія піддана Іроду, Антилі, що стратив Йоанна Хрестителя. І тому фарисеї задають це конкретне запитання, знаючи, що Йоанн Хреститель віддав за це голову. Люди шукають Христа, щоб оздоровитись, але фарисеї шукають Христа, щоб його засудити, щоб показати його помилку. Який мій намір? Який мій намір, коли я зустрічаюся з Богом? Але також, який мій намір, коли я зустрічаюся з іншою людиною? Чи я прагну вказувати на Бога? Чи я часом прагну показати свою вищість, те, що я краще знаю, те, що я краще живу? Ісус крок по кроку наближається до Єрусалиму, до виконання своєї місії, а фарисеї його відтягують від цієї місії на якісь другорядні справи, на сторону. Фарисеї питають про те, що самі прекрасно знають, що Бог створив як людину, як чоловіка і жінку, на свій образ і на свою подобу. І дійсно вони перед Богом єднаються і є одним тілом, є одним цілим. Фарисеї це знають. Чому було сказано дійсно? Тому що має бути намір. Знаємо, що є перешкоди. І коли були ці перешкоди, то таїнство подружжя з своєї натури не заіснувало. І це стверджує церква. В церкві немає розлучення, бо досить багато людей думає, що є розлучення. В церкві немає розлучення. В церкві просто є факт, що подружжя не заіснувало. Чому? Тому що не було намірів.
з таких чи інших причин. Всі, хто приготовляться до подружжя, мають знати ці причини. І, мабуть, фарисеї мали надію, що Христос буде говорити проти Мойсея або заплутається в своєму навчанні і тоді буде говорити проти Ірода. Або взагалі хотіли Христа настроїти проти влади. Фарисеї ставлять Ісусу пастку підло і досить примітивно. Як часто ми тратимо сили, енергію на те, що не є Боже, ніж би могли служити цю енергію для Бога, для ближнього, щоб когось критикувати, щоб когось обсудити, щоб побачити якусь помилку. Тратимо цілі дні, цілі дискусії, стільки енергії, стільки сили. А щоб ми стільки енергії, сили тратили на добро, і для того, щоб служити цим добром. Можливо, думали, що Христос буде заперечувати, так як Йоанна Хреститель заперечував чітко, і за це його стратили. Або сподівалися, що буде заперечувати право Мойсея, тоді був би проти народу. В єврейській традиції нічого не було причиною для розлучення, лише закон чистоти. Практика була досить далекою. Чому? Бо часто відносилась до жінки як до речей. В єврейській традиції до жінок відносилась досить негативно. І цілковито вона мала підлягати чоловікові. Жінка могла бути розлучена зі своєї волі або навіть проти своєї волі. Чоловік лише зі своєї волі. І з трьох причин жінка могла просити про розлучення. Тобто, коли чоловік захворів на проказу, коли чоловік почав займатися нечистою роботою, тобто, наприклад, щось зараз подібне, коли працює в похоронному бюро, або коли чоловік зґвалтував дівчину. З цих трьох причин лише жінка могла просити про розлучення. Натомість Мойсей дозволяв розлучатися, бо це були тимчасові поступки в законі. Христос говорить, що те, що вам дозволив Мойсей, це було тимчасове. І так само в наших інтерпретаціях ми завжди маємо повертатися до початку, до конкретного того, що нам говорить Господь. На початку. Тільки Бог є автором шлюбу. Тому суспільство, котре не хоче жити Божим законом, перш за все буде робити все, щоб знищити авторитет сім'ї. Різними способами. Постійно велася і буде вестися боротьба проти сім'ї, проти подружжя. Це бачимо від самого Платона аж до сьогодні. Тому світ постійно буде намагатися знищити інститут сім'ї. Від Платона аж до сьогодні бачимо, що світ є проти сім'ї. Сім'я – це є підставова клітина суспільства. Сім'я – це є те, що будує Бог. І тому маємо шукати те, що є Боже, шукати те, що єднає, а не те, що ділить. І насправді шукати конкретної зустрічі з Христом, а не шукати, щоб знайти щось, на чому можна піймати Бога. Для чого я так насправді шукаю Христа? Для зустрічі чи просто для емоційного пориву?